Ставлю хоча вам, як всі вам відомий, пана Погодича Євгена Десидеєвича, і привітаю його з службою. Новим керівником головного територіального управління юстиції в Закарпатській області став Євген Когутич. На посаду він пройшов за відкритим конкурсом у три етапи – тестування на знання законодавства, ситуаційні завдання та співбесіда. Уже у свій перший робочий день ставить завдання. Я, як керівник, бачу, визначив для себе конкретні завдання, які передо мною стоять. В першу чергу – це забезпечення верховенства права, в другу чергу – це належна робота територіальних органів юстиції з метою надання якісних правових допомог населенню, краянам нашим, а також надання адміністративних послуг. Представляти нового керівника приїхав заступник міністра юстиції України Денис Чернишов. За його словами, посаду отримав дійсно кваліфікований спеціаліст, котрий 18 років тому прийшов на найнижчу посаду в управлінні юстиції. Як самий фаховий спеціаліст, який подався на конкурс, якраз і Євгеній Дезідерович і очолив це змагання. І своїм трудом, своїм намаганням фахово зростати, змогла досягти, скажімо так, в своїй області найвищої ланки і стала керівником головного територіального управління юстиції. Євген Когутич у 2000 році починав кар'єру зі спеціаліста управління юстиції у Мукачеві. Також очолював посаду начальника Ужгородського районного відділу ДВС головного територіального управління юстиції Закарпаття. Згідно декларації, Євген Дезидерійович володіє невеликою квартирою у Мукачеві, а його дружина Ірина Когутич має будинок в Ужгороді, а також земельні ділянки в Ужгороді, Ракошині та під Києвом.